І вздовж узбіччя, і просто посеред поля Амброзія Полинолиста знайшла для себе затишне місце на території Сухополов'янської громади. Про зарості шкідливого бур'яну, що активно буяє у тому числі і неподалік угідь, знімальній групі телеканалу «Прилуки» повідомили самі мешканці. За роз'ясненням звернулись до голови Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади Дениса Росовського. Очільник громади підтвердив, проблема є. На адресу адміністрації надійшов відповідний акт від спеціалістів управління фітосанітарної безпеки Держпродспоживслужби, у якому зазначено, де саме виявлені зарості агресивного бур'яну, які необхідно ліквідувати найближчим часом. Це територія у нас біля адміністративного центру села Сухополова. Це територія, дорога саме від села Сухоярівка, це Малківський старостинський округ, напрямку міста Прилуки. І це також територія Нетяжинського старостинського округу, обабіч дороги. І, відповідно, на території села Заїзд. В акті фахівці фітосанітарної служби встановили чіткий термін – 10 днів на ліквідацію заростів амброзії полинолистої. Реакцією керівництва громади стали конкретні дії, направлені на боротьбу з шкідливим бур'яном. Були дані доручення старостам, щоб провели роботу по її видаленню. Ну і, звісно, як цього передбачає діюче законодавство, закон України, зокрема, про карантин рослин, чітко регламентовано, що землевласники, землекористувачі повинні проводити негайні заходи по видаленню цього шкідливого бур'яна, який дійсно дуже згубно впливає як на організм людини, в першу чергу тварин, і несе неабияку загрозу. От, робота ця проведена, зобов'язано, як я і сказав, землекористувачів, землевласників видалити земельні ділянки, які прилягають і перебувають в користуванні. І про що ми після 10-денного терміну проінформуємо відповідну фітосанітарну інспекцію. Водночас питання боротьби з карантинною рослиною актуальне не лише для Сухополов'янської громади, адже на сьогодні фахівці відмічають зростаючу динаміку поширення бур'яну практично по всій території як регіону, так і країни. Тому головне управління Держпродспоживслужби у Чернігівській області пропонує до громадського обговорення проєкт регіональної цільової програми боротьби з карантинним бур'яном амброзією полинолистою на Чернігівщині на 2021-2025 роки, зазначив Денис Росовський. Чіткі заходи напрацьовані з загальним обсягом фінансування, десь близько 16 мільйонів 800 тисяч, і 50% фінансує обласний бюджет, 50% – бюджети громад. Бо це програма, вже проблема доволі колосальна, і вона стосується кожної громади. Бо якщо прослідкувати динаміку, порівняти 2020 рік, аналітика наводиться по області, по програмі, з 2019-м прирост виявлених офіційно площ, де зафіксовані, ця амброзія зафіксована, це прирост 260 гектарів, 2,5 тисячі гектарів в масштабах всієї області, і от такий прирост ми маємо в порівнянні 2020-2019 рік. Тому тут треба зараз всім включатися активно. І вже програма проходить стадію обговорення, вона оприлюднена, щоб громадськість вносила свої пропозиції до заходів програми. І потім вона буде виноситися на сесію обласної ради на затвердження. Тому ця проблема ключова, і над цим треба зараз всім разом працювати, щоб убезпечити в першу чергу наше населення від цього вкрай шкідливого рослинного організму і проводити заходи по його знищенню.